Бути активними 25 травня та прийти на виборчі дільниці, закликають хмельничан представники обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вибір кожного важливий. Далі – пряма мова. Шановні хмельничани, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» звертається до вас відповідально поставитись до виборів президента України. Україна отримала унікальний шанс стати європейською державою, де чиновники у своїй роботі керуються настановами громади, країною рівних можливостей для усіх громадян. Цей шанс дорого нам обійшовся. У боротьбі з олігархічним режимом диктатора Януковича пролилась кров народу України. Спостерігати, як щодня збагачуються олігархи, як чиновники розкрадають бюджет, як мажори вбивають на дорогах українців та за гроші уникають покарання, українці вже не могли. Саме тому повстав Майдан. Саме тому українці вийшли під кулі і перемогли. Однак сьогодні здобутки Революції Гідності під загрозою. Найближче оточення Януковича прагне реваншу. Ми бачимо, як люди, що працювали в команді диктатора, перефарбувались у демократів та вкотре намагаються обдурити народ. На їх плечах олігархія прагне за будь-яку ціну повернутися до влади і не шкодує на це ні грошей, ні сил. Ще одного олігарха при владі країна не витримає. Час встановлювати справедливість. Слава Україні!